1803-й винахідник Роберт Фултон демонструє пароплав. 1842-й англійці і американці уклали договір про демаркацію кордону між Канадою і США. Подія увійшла в історію як договір Вебстера-Ашбертона. 1848-й на Буковині було скасовано кріпосне право. 1859-й американець Натан Еймс запатентував ескалатор. 1910-й мешканець Чикаго Альва Фішер запатентував електричну пральну машину. 1942-й у Києві на стадіоні «Зеніт» відбувся так званий матч смерті. Насправді черговий із серії матчів між футболістами київської команди «Старт» та збірною німецьких зенітників «Лакельф». У 1965-й Сінгапур, розташований на островах в Південно-Східній Азії, відокремився від Малайзії та отримав незалежність. 1991-й у Запоріжжі почався другий фестиваль української пісні «Червона рута». 1999-й Кабінет міністрів України затвердив положення про Сорочинський ярмарок.